сестри, прийшов час починати наше служіння і по милості Господній Господь дарував до нас цей вечір чудовий, прекрасний, святковий, коли ми згадуємо Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. І я прочитаю Слово Боже, яке написав апостол Павло до Колосян, яке ми добре знаємо, зачитаю з 3 розділу такими словами. «Коли ж ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі, бо ви померли, і життя ваше заховано з Христом у Бозі». Коли з'явиться Христос життя наше, тоді і ви з'явитесь з Ним у славі. Я не буду далі читати, ми добре це знаємо, брати і сестри, але я би хотів сьогодні привітати словами ангела «Христос воскрес!». Слава Богу, брати і сестри, сідайте, сідайте, і ми підтверджуємо це, що Ісус Христос воскрес. І сьогодні апостол Павло говорить до нас з вами, якщо ми воскресли з Христом, то ми повинні думати про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Кожен із нас перевіримо наші думки, наше життя, про що ми думаємо. Я думаю, що про думки нам не стоїть говорити. Є думки тілесні, є думки духовні. Нехай Господь благословить, що ми в цей вечір думали про те, що вгорі. Бо там наше життя, там наш Господь, там наш Спаситель Ісус Христос, який воскрес для нашого оправдання. Автор одного псалма каже, що Він воскрес, щоби нас оправдати, щоб Духа Святого нам дати. Воскрес, щоби ми з Ним жили, для Нього життя віддали. І це є благословенно, і це є радісно. Він є нашим життям. Ми ним живемо, ми ним рухаємося і існуємо до назначеного часу. І тому, брати і сестри, прославимо Його святе ім'я, подякуємо Його за цю перемогу, встанемо і попросимо благословіння на це служіння. Слава Тобі, наш Господь! Слава Тобі, наш Спаситель, наш Відкупитель! Благословенний Ти і ім'я Твоє благословенне в Твоєму народі, в церкві Твоїй, яку Ти збудував, яка, Господь, збудована на цьому краєвугольному камені, яким являєшся Ти, а підвалини є це апостоли і пророки, Господи. І ми будуємо цю будівлю, цей дом духовний, священство, святе для розумного служіння перед Тобою, святим вічним Богом, щоб прославити Тебе, щоб возвеличить Тебе, бо вся слава Тобі належить і подобає. Господь, благослови нас, благослови і прибудь з нами, Господь, цей вечір, благослови це служіння, Господь, і всіх учасників в цьому служінні благослови. Ми так нуждаємося в Твому, Господь, благословінні, воно збагачує і печалі з собою не приносить. Господи, тому утішай Твій народ надією слави, яка чекає нас в святих небесах. Ми щиро, сердечно Тобі дякуємо, наш Господь. Ми зіберемо в ім'я Твоє на цьому місці, в Твому домі молитви. Твої очі споглядають всю землю і дивляться на тих, чиє серце віддане для Тебе. Ти бачив наші бажання, Ти бачив наші думки, Ти нам говорив, що ми думали про те, що вгорі. О, Господь, як благословенно! Радіть в тому, що наше життя на небесах, звідки ми чекаємо Тебе, нашого Господа Ісуса Христа. І сьогодні нам хочеться прославити Тебе за цю велику перемогу, яку Ти звершив, Господь, перемігши пекло і смерть. І апостол каже, і ми можемо сказати, що не страшна смерть більш для нас. Від смерті Ти нас спас. Слава Тобі, наш Господь! І ми, діти Твоїм, предстоїм в цьому служінні перед Тобою, просим, прибудь з нами і благослови всіх і кожного, хто буде учасником в цьому служінні. Нехай сьогодні на цьому місці збудується приємна жертва хвали, бо Ти один достоїн слави. Вся слава Тобі нехай буде, наш вічний Бог по віки. Амінь. А зараз я запрошую всіх, розпочинаючи це зібрання, всі загальним співом заспіваємо псалом «Не минай мене, мій Спасе». Я маленьку об'яву зроблю. Під час свят у нас не було заняття з тими, хто готується приймати хрещення, а сьогодні вони є. Якщо хтось є в залі, хто не знав і сидить сьогодні в залі, то ви можете пройти туди в клас, де в нас постійно проходять заняття по підготовці до хрещення, і вони там сьогодні є і будуть продовжуватись. Слава Богу, браті і сестри! Бажання моє зачитати других до Корінцян з 13 розділу, 13 вірш. Це те, що, я думаю, ми всі на пам'ять знаємо. У всякому разі, більшість з нас, тому що кожне зібрання ми це в закінченні говоримо. Російський переклад каже: «Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і общення Святого Духа со всіми вами. Амінь». Український переклад, по пам'яті так скажу: «Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа зі всіма вами. Амінь». Ну, ми кажемо «з нами», тому що апостол Павло так благословляв Корінтянську церкву, і ми читаємо і в першому післанні він говорить, що благодать Господа з вами, і в других післаннях, і апостол Іван говорить, і Петро. І коли ми відкриваємо Євангелію, євангелисти багато кажуть «благодать з вами». Ми говоримо «благодать з нами», приймаючи це благословіння і сповідуючи своїми устами. І наше бажання всіх, я думаю, моє особисто, щоб благодать Господа була зі мною. І я хотів перед нашою молитвою маленьку таку увагу, наш знак оклика, звернути саме на другу половину оцього благословіння, яке апостол Павло казав до Корінтянської церкви. «І общення Святого Духа со всіми вами». Український переклад каже «єднання Святого Духа». Це правильний переклад, дуже чудовий переклад. Я абсолютно нічого не маю, я не є якийсь перекладач. Але в даному випадку, коли з російської і української порівнювати «общення Святого Духа», то в тому контексті, як що я сьогодні хочу сказати, то мені ближче саме общення або спілкування Святого Духа зі всіма вами. Коли ми читаємо в першому післанні до Корінтян, в 12 розділі, апостол Павло починає говорити в 12 розділі за духовні дари. І він там, 13 розділ, там за любов багато говорить, 14 розділ знов каже «досягайте любві, ревнуйте о дарах духовных, особенно же о том, чтобы пророчествовать». І тут багато говориться про дари Святого Духа. Ісус Христос сьогодні нас вітали з цим, ми підтверджували, сповідували, що дійсно Ісус Христос воскрес. І ми впевнені в цьому. Кожен християнин, який народжений згори, він сповідує, знає, переконаний, що Ісус Христос воскрес. Бо якби Христос не воскрес, то наша віра марна і надії ніякої на вічне життя нема. Але ми переконані, що Христос воскрес. Є така думка в невіруючих людей, я не знаю, як католиків, але в православних є, що 40 днів душа десь там блукає, щось чекає, а після 40 днів стартує і десь кудись пішла. І прикладів в Біблії ми не маємо. Ми маємо тільки за Ісуса Христа, що Ісус Христос після Воскресіння 40 днів був іще на землі. Але, на мою думку, його ціль була підбадьорити учнів. Каже, не залишу вас сирітами. Я умолю Отца, и Он пошлет вам другого утешителя, Духа истины, которого мир не знает. Той момент, коли учні ще Христа немає. Дивіться, ми часто кажемо, що Петро зрікся Христа. А вони всі розбіглися. Іван, якого ми кажемо, самий любимий ученик Христа, що зробив, коли його шарпанули за одежу, він кинув одежу, як Йосиф, і втік голий. Так було. Всі повтікали абсолютно. Не тільки Петро зрікся, там всім потрібно було каятись. Вони всі розбіглись. І коли Христос воскрес, жінки приходять і кажуть, ми бачили його воскрешим, вони не повірили. Вони не тільки Фома, що був невірений, вони всі не повірили. Навіть вже коли, дивіться, нам так часто там присуще, по-російськи кажучи, не вірити в щось. Є така навіть часто серед віруючих, серед молоді, таку загадку християнську загадують. Просили і ви просили, получили і не повірили. Відповідь, знаєте, як за Петра просили. Ви просили, він прийшов до дверей, а вони не повірили. Вони думали, то привід. Думали, що то дух. І ось цей період, коли Христос воскрес і Духа Святого ще не було, був такий невеличкий вакуум, як можна сказати, так був. І Христос з'являвся. Він не з'являвся для світу. Через що я переконаний, що Христос саме був присутній. І це могло бути і 45 днів, могло бути 5 днів, але підбадьорити їх, затвердити їхню віру. Прийде Дух Святий. І от коли він вже на горі перед Вознесінням благословив їх і каже, не ваша справа знати, коли прийде той останній день, коли Бог там буде якісь справи робити. Ваша справа – чекати Духа Святого. І прийшов Дух Святий. І апостол Павло, подивіться, 12 розділ, 1 до Корінцян, 31 вірш, каже, «Ревнуйте о дарах больших», там знак оклику робиться, «больших», не больших, а больших, «і я покажу вам путь ще превосходнейший». Я не знаю, як на українській мові воно там, цей переклад каже, але якщо от російський дивитись, то я так, щоб не затримувати багато уваги, зразу переходжу до того, що я до основної думки, що я хотів сказати. Я покажу вам путь превосходніший. Я дивився, я шукав перше післання, друге післання. Що апостол Павло мав на увазі? Невже він просто загадку сказав і так, і нічого їм і не показав? І я чомусь так зупинився на тому, і для мене, я не кажу, щоб ви так всі розуміли, але от для мене це відкриття, я розумію, що апостол Павло, оцей ключ, те, що він їм мав показати, путь превосходніший, заклав в цьому благословенні. Це єдине місце, де говориться, ми вибрали саме це. Кругом говориться просто благодать з вами. А тут кажеться, і общення Святого Духа со всіми вами. І я думаю, це саме більше. Коринська церква, апостол Павло їх чому дуже багато вчив за дари, які дари повинні бути, як правильно пророкувати, один пророкує, другий нехай мовчить, що таке тлумачення інших мов і так далі. Він багато там говорить взагалі за інші мови, щоб християни розуміли правильно, щоб було, який порядок в церквах повинен бути і так далі. І він навіть каже так, ви не маєте нужди ні в якому даруванні. Корінська церква мала повноту дарів. Там всі прояви Духа Святого було. І разом з тим апостол Павло каже, в тому ж першому післанні, каже, «Єсть вірний слух, що серед вас появились деякі такі речі, про які соромно говорити, навіть в поган на стороні людей, ненароджених згори, які не належать до народу Божого Ізраїля. Такого не чути». Це в церкві, яка була повна дарами Духа Святого. Браті і сестри, я переконаний, що дари не спасають. Дари – це як допоміжний фактор, щоб церква могла рухатись далі, щоб могла проповідувати Слово Боже мирянам, щоб самим збудовуватись, але вони не спасають. Це я так для себе називаю коринфський синдром в церквах. Забагато дарів, людина в дарах і високий ніс. Але апостол Павло каже, я покажу вам путь превосходніший. Браті і сестри, я перед молитвою хочу на це знак оклику такий зробити. І общення Святого Духа. Оце підтримує людину. Якщо людина не має відносин нормальних через Духа Святого з Богом, якщо вона не знає запах Духа Святого, дари її не спасуть. Тільки сьогодні в братській, брат Павло казав, там один брат, я не знаю його, в Нововолинську. Так Біблію на пам'ять десь там, чи зовсім, чи частково там знав, міг цитувати багато. І такий чудовий брат потім відпав. І таких прикладів дуже багато. Дари самі по собі не спасають. Але коли ти маєш відношення з Духом Святим, знаєте, не просто єднання з Духом Святим, єднання, отношення, коли в тебе якісь щось відбувається поряд. Я просто хочу один такий маленький приклад згадати. Я жив колись на Дніпропетровщині. Після армії переїхав в Марганець, таке маленьке шахтарське місто, десь 65 тисяч населення, і там церква була десь 70 членів. І я жалкую зараз, що я тоді, ну, такий, після армії, молодий хлопчина, я думав, що я причиню рану, як я буду розпитувати цієї жінки, що там, як деталі сталося. А зараз жалкую, що я тоді не поговорив. Вона була таки передпенсійного віку, дуже симпатична така і на вигляд. Вона завжди на першій скам'яці сиділа, і там не реєстрована община, але в її хаті найбільше було зібрання. І вона завжди пісні вибирала, співала, і вона як співала, вона вся прямо, кажеться, от дивися на неї, вона прямо от як перед собою Бога бачить, отак співає. І в молитві така. Ну, і я трошки запитав за неї, що за сестра така? І я дещо від неї чув, вона інколи також щось розказувала. Частково там хтось розказав, так що я не знаю деяких деталей, скільки саме вона в тюрмі просиділа, в лагері була. По-моєму, як не помиляюсь, 5 років. Але отака історія дуже цікава. Вона була замужем за офіцером. Було 2 дітей. Одному десь від 1,5 до 2 років, і тільки маля народилась. Тільки там декілька, я не знаю, чи було там місяць, чи не було. І хтось запросив її на зібрання. І вона, кажуть, така, що всі заглядались на неї. Дуже красива була, з освітою, він теж з освітою. І в нього така там перспектива була там по військовій лінії вперед іти, якісь там батьки знамениті. І вона попадає перший раз на зібрання, випадково якось так. Приходить на зібрання, і її Бог так торкнувся, вона зразу приймає Ісуса. Приходить додому і на тих радостях розказує чоловіку. Як вона казала, каже, він просто як взбісився. На другий день він пише в штабі рапорт, її в той же день арештовують, забирають дітей. І на протязі 2 тижнів, це, ну, ті часи, давні часи були. Я не знаю, чи це 70-ті, чи може кінець 60-х років. Її на протязі 2 тижнів її судять, і я був в тому, потім ми проводили вже євангелізацію, я приїжджав в той будинок культури, великий будинок культури для такого невеличкого міста, і там, кажуть, просто висміювали, просто крики, гам був, їй не давали говорити, насміхались над нею. І вона каже, я в той час, як в сні це все переживала. Я знала, я прийняла Бога і я не відступлю, все. Як каже, як в сні було. І тут її відправляють в лагер, вона приходить в лагер, тільки в лагер зайшли, в барак, і мене, каже, як відпустило. Я зрозуміла, дітей забрали. Дітей, яких я любила. Сім'я пропала. Він зразу до суда вже їм дали розвод. Такі, в екстремальних ситуаціях. І каже, на мене такий жах напав, що сталося? І каже, я виходжу за барак, там якась будка була, і я вийшла туди. Дивіться, ні одної пісні християнської не знає співати. Біблії не знає абсолютно. Молитись, каже, як вона казала, ніяких молитв не знаю. Нічого абсолютно. Гола боса, так духовно сказати. І посадили, як не помиляюсь, 5 років дали. І я, каже, вийшла туди і стала, не знаю, що казати. Таке зоре на небо. І я підняла очі і кажу, Боже, я не знаю, як молитись. Я не знаю, що робити. Но тепер до мене дійшло, що сталося. Я від Тебе не зреклася. А тепер ти від мене не зречися. Щось зроби зі мною, бо я зійду з ума. Я не витримаю ночі. І каже, раптом, як знайшла теплота, і каже, як замолилась на інших мовах. І каже, це таке спілкування було, я молюся на інших мовах, а в мене думки є, і я зразу получаю відповідь. І це каже, всій цей термін, поки я була там, я це переживала. І діти виросли. Коли я там жив, діти там передавали невіруючі люди. Вони проклинали неї, що вона поміняла їх на Бога. А вона кожне зібрання брала молитву і благословляла їх і молилась. Вона не пророк була. Вона не мала якихось дарів, але вона мала спілкування з Духом Святим. Коли вона молилась, заслухайся. Ти знаєш, що вона спілкується з Богом. Браті і сестри, я до цього запрошую. Це секрет, який апостол Павло показав. Для мене це секрет. Я покажу вам путь превосходніший. Ревнуйте о дарах. Хай благословить вас Бог, щоб ви всі були пророками, як Мойсей казав. Але, браті і сестри, без пророчества проживете, без Духа Святого ніхто не проживе. Шукаємо Бога, і хай сьогодні Бог благословить хористів, всіх, хто буде говорити слово, всіх, хто там сидить. Спілкуємося з Богом, шукаємо лиця Божого. Благодать Господа з нами і общення Святого Духа нехай буде. Амінь. Алілуя. Яка очистила все моє життя. Дякую тобі за Духа Святого. Твоє утішення, яке ти можеш посилати Дух Святий, сьогодні торкається Бога тих людей, які сьогодні в потребах, які в проблемах. Ти сьогодні сильно торкався, ти сьогодні сильно змінив наше мислення, наше ставлення до тебе, Боже, ти сильний сьогодні гнати горе на радість, ти сильний зцілювати ранення, ти сильний давати життя з твоїх джерел неба, стало родина до Ми так потребуємо твоєї допомоги, Дух Святий, ми так потребуємо повномасштення, ми так потребуємо, Бог Святий, Твого дотику, Ребедас, Парамаралака, Сурманага, Ребедабаралалаус, Рома, Ребедабараку, Ребедагі, Сурмаралаклау, Ребедабаралау, Алілуя, благословен ти, Господь наш, Римен Кабалабалаус. Благословен ти, Цар слави, благословен ти, Бог наш, який дав нам Ісуса Христа, Сина Твого. Дякую Тобі, що благодать Твоя кожний день над нами, Господь. Дякую Тобі, що Ти поновлюєш Твою милість над нами щоденно. За прощення наших гріхів, за кров Ісуса. Отець Небесний, я щиро дякую Тобі за кров Ісуса, яка сьогодні очищає нас, яка дає нам надію на вічне життя. Дякую Тобі, Бог, за Духа Святого. Колебадагату самала лабадабалалаус, краманагіту табаракату сальбідабалабалаус. О, Дух Святий, як ми потребуємо Твого доторку, ремене стабарамаламанабедагіту самбараламанаус. Господи, торкайся сьогодні кожну людину в цьому залі, торкайся тих, хто сьогодні дивиться онлайн цю передачу, цю зібрання. В ім'я Ісуса Христа торкайся кожну людину. Благослови, Господи, Словом Твоїм це зібрання, Господь, Твоїм пророчим Словом через вуста проповідників. Благослови співаючих, Бог, в ім'я Ісуса, щоб вони ніколи не втомлювалися і співали для слави Твоєї. В ім'я Ісуса Христа, в ім'я Ісуса, помажі, Господь, Духом Святим. Нову пісню в їх уста дай, Господь. Благослови тих, які займаються з ними. Благослови регентів, щоб вони не втомлювалися. В ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса, Боже Святий, тих, хто прийшов сьогодні з потребами, з проблемами в це зібрання, Ісус, наша надія на Тебе, Ісус, в ім'я Ісуса, Отець, Ти пообіцяв, що Дух Святий научить і наставить, сьогодні навчай і наставляй, в ім'я Ісуса, Отець Небесний. І Твоє ім'я нехай буде прославлене в цьому собранні, Господь, через кожну людину. Слава Тобі, поклін і хвала, повіки наш Бог. Амінь. Послушайтеся, люди, історію Анну воскресіння Бога, влачесному, ведь Он воскрес из мертвых, и с нами Он всегда. Уже не будет распят, Он больше никогда. Воскрес великий Бог наш, из гроба Он устал. Надежду воскресения нам всем даровал. Это не землетрясение, а Иисуса воскресение. Камень шума отворился, и Иисус живой явился, чтобы всем нам показать силу благодать. Ад навеки просомлен, и Иисусом поврежден. Надо спешить, ведь на Божьи часа время так остается намного. Так что оставайте, друзья, и в дорогу, чтоб рассказать о Христа Павле, чтобы явить его свет воскресенья. Аминь. Воскрес нас Спаситель, читаем и слово. Воскрес нас Спаситель, то веры снова. Не стало у смерти ни мощи, ни силы дрожать Иисуса за камнем могилы. Отваленный камень, воскресное утро, свидетель того, что для Бога не трудно свое обещание для верных исполнить и мертвое тело дыханием наполнить. Но духом, но люди не верят и смерть прибуждают, на тяжкие муки себя обрекают. Сомнением, как камнем сердца заградили, то не верить и правду, и грех возлюбили. Не будем, не верим, как камнем огромным, держа свою жизнь Спасителя мертвым, но духом своим си Иисуса воскресным, всем сердцем поверить до радостной вести. Аминь. Лишь только на небе блеснула зора, и стража у гроба дремала, как вдруг содрогнулась от шума земля, и тело Иисуса не стало. Нет места живому гробнице сырой. Воскрес он, его не ищите, так женщинам ангел промолвил святой, об этом теперь возвестите. Воскрес нас Спаситель, ему вся хвала, ликуй, спасенные Богом, прославим Всевышнего, ныне Царя, достойно сердечным восторгом. Аминь. Христос воскрес, как чудная песня, слова там радостно звучат. О, человек, и ты воскресный, весне будь празднику, будь рад. Воскресни ты своей душою, и жизнь свою ты обнови. Да будешь правда мир с тобой, да будешь полон ты любви. Струмись туда, где радость вечная, где все исполнено чудес. Поверь Христу, скажи сердечно, Христос поистину воскрес. Чудную и красоту. Слава Богу, браті і сестри, за те, що Господь воскресив нас для вічного життя, дав нам надію, не тільки воскрес сам, але й нас воскресив, дорогі мої браті і сестри. І це невимовне щастя, яке дав нам Господь, це не ми не заслужили, це не наша заслуга перед Богом. Це Бог вічний помилував кожного із нас. Ми ходили кожен по своїй дорозі, ми йшли кожен своєю дорогою. Але разом з тим Господь вибрав нас особисто, кожного із нас на наших дорогах і воскресив нас для вічного життя. Слава і благодарність нашому Богу, браті і сестри. І це невимовне щастя, дорогі мої браті і сестри, це не наші заслуги. І разом з тим Він назвав не тільки воскресив нас, а назвав і зробив нас своїми дітьми. І ми віримо, що коли настане той славний день, коли ми зустрінемось всі у ніг Христа і прославимо нашого Господа вічною славою і вічною хвалою. Ви знаєте, дорогі мої, одного разу, коли Христос ходив по землі, Він зайшов у дім, один, де жило дві сестри і брат. І одна із сестер сіла у ніг Господа Ісуса Христа і сиділа і слухала ці невимовні слова, які лились із його уст. І ви знаєте, я не думаю, що це зайняло мало часу. Це, я думаю, що коли там готували їсти сестра старша, і вона все слухала, вона знала, що це Божі слова, що це сам Бог говорить до їхнього серця. Дорогі мої браті і сестри, ми сьогодні прийшли в дім молитви. І ви знаєте, ми віримо так, що є Господь на цьому місці. І кожне слово, яке читаєте із цієї кафедри, дорогі мої, це Божі слова. І ми немовби знаходимося перед самим іменем, перед самим Господом Ісусом Христом. Це велика честь, це великий привілей, дорогі мої. І ми, знаєте, я інший раз дивлюсь на цих людей, які крім нас живуть, і думаю, ну чим ми лучше? Чим я лучше був, чим ці люди, які не знають Господа? Але чогось Господь вибрав кожного із нас і поселив нас у цьому ковчезі спасіння. Якось це новина була така, десь недільки-дві, коли літак летів із Іспанії в Німеччину, і над Францією, над Альпами один із пілотів вийшов із кабіни, а другий забарикадувався в кабіні і не пустив пілота першого у кабіну, і той рвався в двері. А він сам направив літак на скали, і загинуло десь біля 150 чоловік. Дорогі мої браті і сестри, я собі так міркував і думаю, Господи, наша планета, земля немов би той літак. летить і на чолі цього літака той революціонер, який хотів революцію зробити у небі, дорогі мої. Але Бог не допустив цього. І він на чолі цього літака, і мільярди людей летить у цьому самольоті і сміються, і не знають, куди вони долетять, і хто керує їм, дорогі мої. Але є вихід для кожного з нас. Це ковчег спасіння, який Господь приготував, це церква Господа нашого Ісуса Христа. І там, дорогі мої, Бог заплатив ціною свого життя, ціною собственної крові, яка була пролита, дорогі мої, заплатив за кожного з нас, за кожного брата і за кожну сестру. І дав нам, дорогі мої, спасіння вічне. Ми віримо, що настане той славний день, як брат говорив, що ми не розуміємо, куди ми йдемо. Це невимовне щастя, там не буде плачу, там не буде гора, там не буде страдання, не буде сліз. І ви подивіться, сьогодні земля облита кров'ю, облита слізьми, страдання, горе, плач сьогодні на землі. Але, дорогі мої, є вихід для людей через Господа нашого Ісуса Христа. Я прочитаю одне місце Святого Писання, яке буде записане в Второзаконі, 8 розділ, 2 вірш. 8 розділ, 2 вірш. «И помни весь путь, которым вел тебя Господь Бог твой по пустыне вот уже 40 лет, чтобы смирить тебя, чтобы испытать тебя и узнать, что в сердце твоем, будешь ли хранить заповеди Его или нет». Таке коротеньке місце. Знаєте, Бог через 400 років подивився і побачив страдання свого народу в Єгипті. І послав Мойсея. Ви знаєте, вони були раби. Вони були невільники. Я якось дивився, читав книгу одну, коли у Євангелії зсилали людей на остров і на галери, і вони приковували людей до цепей, і вони цілий день возили руду на човні. Вони були прикуті до човна, і вони мусили відповідати. Це були раби-невільники. Отак і ізраїльський народ, дорогі мої. Вони місили глину, місили солому, і так з раннього ранку до пізнього вечора. Кожен день не було ні вихідних, не було ніяких відпусків, дорогі мої. І люди страдали, і мало того, якщо не виконав норму, то вони били їх нагайкою, шампалами. Дорогі мої, Бог послав Мойсея, щоб відбавити цей народ від страждання. І ви знаєте, я не буду вдаватися в деталі цієї історії, ви добре її знаєте. І коли вони, Бог з силою крепкою, місцею крепкою вивів їх, і цей народ із Єгипта, і коли вони перейшли Чорне море, і ви знаєте, пройшли небагато, може, день, по-моєму, 2 дні чи 3 дня пройшло, і прийшли в одне місце, і не було, що пити. І вони возроптали на Мойсея. Спочатку вони, коли тільки побачили гибель єгиптян, вони заспівали пісню, і там це благословляли Бога, це була гарна пісня. Але пройшло небагато часу, і вони почали роптати. І ви знаєте, Господь показував їм великі чудеса. Ви представте собі 603 000 одних мужчин. І цей натовп людей, це були ще крім жінок і дітей. І цей натовп людей треба було накормити, треба було одіти. Дорогі мої, це велике чудо Господнє. І вони ходили, поки вони прийшли перший раз до Ханаану, це пройшло біля року. І Бог їх кормив манною. І вони бачили великі чудеса. Вони бачили, як Бог зводив із скали воду для них. Дорогі мої, і коли прийшли вони перший раз до Ханаану, і вони бачили цю чудову країну здаля, і Мойсей посилає їм 12 людей. Кожного чоловіка по одному, з кожного коліна по одному чоловіку в розвідку, щоб він побачив цей край. І коли вони ходили 40 днів, вони ходили по цій землі ханаанській 40 днів. Дорогі мої, вони бачили, що це добра земля, що це добрий край. І коли вони прийшли до народу, в стан ізраїльський, вони сказали, о, це дуже добра земля. Вони несли одну вітку винограду вдвох на палці. Це був дуже великий урожай, дуже урожайна земля. Але вони сказали, це добра земля, дуже добра земля, але разом з тим ми не можемо війти. Ми не можемо туди піти. Там люди, там великани, ми мурав'ї були в їхніх очах. Ми не можемо туди піти. Дорогі мої, вони забули про ті чуда, якими чудесами їх Бог вів з Єгипту, якими вів їх по пустині. Вони це забули, вони знехтували. Вони не забули, що їх веде сам Бог, живий Господь, який розмовляв їм, який дав їм заповіді, дорогі мої. Вони про це все забули. І сказали, що збунтували народ і сказали, що ми не підемо. Дорогі мої, і Господь їм оприділив за кожний день. Представте собі, за кожний день вони мусили ходити по пустині 40 років. 40 років ходили за кожний день. І з тих людей, коли вони другий раз приблизились вже до Ханаану, і з тих людей, що були тоді, осталося 2 чоловіка. Халев і Ісус Навин. І Бог через Мойсея їм каже цей наказ. Згадай або пам'ятай всі ті милості Божі, які Бог створив для вас. Згадайте, каже до цих нових їхніх синів, їхніх дочок, які народились у пустині, які, може, вийшли з Єгипту, але їм ще не було 20 років, то вони всі це представ новий народ. І Мойсей дає їм нові заповіді, і закони свої нові дає для нового покоління і каже, пам'ятай всю дорогу, якою вів тебе Господь із Єгипта і аж до цього часу. Дорогі мої, браття і сестри, ви знаєте, що милості Господні, якби вони почали згадувати за тих 40 років, скільки вони бачили милості від Бога, то я думаю, що не хватило б часу. Але Бог їм наказує, щоб вони згадали ці милості і пам'ятали їх, і передали своїм дітям. Дорогі мої, що ми можемо з цього взяти для себе? Ви знаєте, що ми часто багато людей старших, вже може по 40 років, по 50, інші по 20, по 30, ми вже віруючі люди. Правда, браті і сестри? Ми знаємо в Писанні, ще не встигне брат прочитати, а ми вже все знаємо. І я думаю, що кожен, якби дорогі браття, сестри, ми могли написати, я думаю, що кожного із нас за цих 40 чи 50 років, коли ми були віруючі, то я думаю, що кожен із нас міг би написати книгу, який би описав ці всі події, якими вів кожного із нас Господь по цій стежці до неба. Дорогі мої, один сказав якось чоловік, відомий бібліолог, він сказав так, що бо багато людей говорять, що багато є доріг до Бога. І деякі теїсти, знаєте, не тільки, а з других течій релігіозних іслам. Я чую це недавно. Жінка, коли зустрічалась з Вуйчичем там у Москві, і вона сказала, ну, каже, добре, що ви приїхали до нас. Бо в нас всякі релігії, але вони всі ведуть до Бога. Так, дорогі мої, всі ведуть до Бога, але не ведуть до неба. Одна дорога до неба, дорогі мої. До Бога багато доріг можна йти, але до неба вони туди й дороги не зайдуть. Написано так, я є дорога, правда і життя. Це Господь так сказав. І іншої дороги до неба попасти для людини не можна. Немає іншої дороги. Каже, нема іншого імені під небом, даного людям, яким би людина могла би спастись. Дорогі мої браті і сестри, а нас Господь спас. І ми знаємо милості Господні. Ми можемо згадувати, ми можемо пам'ятати ці милості, якими вів нас Господь через всю цю долину смертної тіні. Дорогі мої, ми проходили різними путями. Той проходив через пустиню, той через долину смертної тіні, а той може проходити через якісь спокуси чи випробування, дорогі мої. Але знайте, коли ми йдемо цією дорогою, з нами є Господь Христос, живий Бог, дорогі мої. Як був з Ізраїлем, він їх не залишав. Написано, що йшов у стовбі огненним ноччю, а в стовбі облачном ночью, днем. І, дорогі мої, і всі ці вони бачили, що є Господь з ними, дорогі мої, а ми в серці відчуваємо, що з нами є живий Господь, який дбає за нас, який дбав за нас, який оберігав нас до цього часу, який допомагав нам, дорогі мої. Коли ми падали, він піднімав, коли ми спотикались, він держав нас за руку і не відпускав. Слава нашому Богу, дорогі мої. Це велика милість, це не заслуга наша, це любов нашого Господа Ісуса Христа, щоб нас ввести в це вічне царство, той новий Ханаан, де не буде плачу і сліз. І сьогодні Господь говорить, що ми згадували всі ті милості, всю ту любов, яку Господь проявив до нас. Дорогі мої, а є що нам згадати, є що нам згадати. Я знаю, коли якось це слухав, сестра говорила, розказувала свідчення, і вона казала, що мене, каже, вичеркнули із списків живих. І коли я прийшов в паспортний стіл, щоб поновити документи, а вони подивились і сказали, слухай, да тебе ж немає вже, ти вже мертва, тебе похоронили ще десь 10 років тому. Каже, я же жива, Господь мене воскресив. Вона каже, Господь мене оживив, я була мертва для Бога, я була в гріхах. Мене чоловік викинув, діти покинули і забули про те, що я существую. Але коли Господь мене підняв і оживив, я сьогодні жива, дорогі мої. Нас Господь також оживив всіх і послав в наші серця Духа Свого Святого і дав нам свою благодать. І ми є спасенні, браті і сестри, у надії на нашого Господа Ісуса Христа. Слава нашому Богу! Це милість Його, це забота нашого Господа Ісуса Христа. Хай буде благословенне ім'я нашого Ісуса, тому що іншого імені, наймилішого до нас, немає по цілому світі. Це саме любе ім'я. Ви знаєте, якось я був ще там на Україні і підійшов до натовпу, і один чоловік стояв там і розказував про щось розказував, а потім мені згадав і каже, знаєте що, люди, я вірю в Ісуса. І ви знаєте, цей натовп моментально розсосався, як і не було, як ім'я Ісуса. Людина згадала, всі розійшлись. Це ім'я тривожить людей, дорогі мої. Пам'ятаєте, як стояли вони перед натовпом, і він сказав, що я зроблю з іменем, з Ісусом, якого називається Ісус Назарій, що я зроблю з цим чоловіком? Дорогі, що я зроблю з Ісусом, називаємо Христом? Що я зроблю, дорогі мої? Кожний чоловік стоїть перед вибором. Може відкинути Христа, а може прийняти. Бог дав свободну волю чоловіку. І це єство чоловіка. Воно може вибирати. або зло, або смерть, або життя, або смерть. Дорогі мої, кожен чоловік стоїть перед вибором, і він може вибрати або Христа, і разом з ним життя, разом з ним благословення, або смерть і прокляття. Хай благословить нас Господь, щоб ми, дорогі мої, коли ми йдемо, щоб ми оставались вірні нашому Господу, щоб ми могли сказати, як сказав Давид, що він буде вождем нашим до самої смерті. Амінь. Брати і сестри, під час співу ми будемо мати добровільне пожертвування, місійний збір, місійний збор. В неділю ми завжди робимо, але в неділю ми мали похоронне служіння ввечері і не було можливості. Так ми зробимо зараз. Зараз я попрошу всіх встати і разом заспіваємо псалом «Любов Христа безмірно велика». Любов Христа безмірно велика. берег любові. Людська душа так прагне теплоти, бо ж створена для вічної любові, її згубила. В морі марноти вона шукає любий берег знову. Та де він, берег сонця і тепла, куди не глянь, лиш темрява і холод. Як віднайти любов у світі зла? Як втишити душі нестерпний голод? Та раптом промінь в темряві з'явився, прокинулася втрачена надія. Маленький вогник в серці заяснів, невже здійснилась довгожданна мрія? Полинула душа на той маяк, на заклики вабливі і далекі. Там берег довгожданий, вірний знак, внизу лиш хвиль, бурхливий грізний клекіт. Та промінь несподівано погас, і вдарилась душа в холодні скелі, і, стрепенувшись, озирнулась враз. Де ж тиха пристань, сонячна оселя? Невже обман, невже лише міраж? І знов кругом холодне грізне море. Куди летіть, де берега шукать? Хто зрозуміє безутішне горе? Враз морок несподівано розстав, і сонце освітило пристань тиху. Хтось перед нею в сяєві стояв, це той, котрий беріг її від лиха. А голос його лагідний такий, душа не знала голосу такого. Як тепло стало від його руки, яка любов в очах іскриться в нього. Відчула, як пронизує її тепло Господнє і Господня сила, наповнює любов'ю до країв, і знову виростають в неї крила. Не страшно вже душі у світі зла, і не страшні тривоги і спокуси, бо берег той омріяний знайшла, де вічне сонце і любов Ісуса. Амінь. Я прийду вже скоро за тобою, і візьму тебе я в небеса. Я купив тебе ціною крові, вірна я, голубонько моя. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. Скоро сурми голос залунає, всі почують надзвичайний крик. Суд гряде над грішною землею, ти ж готова будь у кожну мить. Шумні води не засять любові, світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. Шумні води не засять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. День весілля скоро наступає, небі приготовлене тобі. Там Єрусалим тебе чекає, будь до смерті вірна я мені. Шумні води не засять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. Есть на земле у далекой Палестине людьми забытая Голгофская гора. Забыть ее нельзя христианину, забыть ее остаться без креста. Не тільки гора, а там є порожній гріб, в якому лежав Ісус Христос, який був розп'ятий за тебе і за мене. Він пустий. Він воскрес. Браття і сестри, Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Алілуя! Алілуя! Є надія, що Він скоро прийде. Він живий. Гріб пустий. Він живий. Він ще зустрічався з своїми віруючими дітьми, які прийшли до того гробу. Він зустрічався, він ще бесідував, він піднявся на ті небеса і сказав: ось таким образом я знову прийду за вами і заберу вас, щоб ви були там, де я. Я дякую Богові, що Бог є живий. І Він присутній Духом Святим сьогодні. Алілуя! На цьому місці Він біля твого серця. І Він говорить, як свого часу до тієї Марії. Він так гарно сказав їй, і по голосу вона впізнала: учителю мій. Він говорить сьогодні до тебе: друже мій, брата і сестро, ми блаженні з вами. Найкраще місце сьогодні на землі, де можна знайти. Я теж десь їздив, я теж люблю десь поїхати відпочити і бачив гарні місця. Но найкраще місце бути в присутності Божій, де Дух Святий говорить, де Дух Святий наповняє, де Дух Святий дає плакати, де Дух дає сокрушення для моєї душі. Я дуже люблю, коли Господь приходить і благословляє свій народ. Нехай ви будете благословені в цей вечір. Нехай сьогодні Бог Духом Святим, який є любящий Бог, спасаючий Бог, допомагаючий Бог, хранящий Бог вас і мене до цього місця, Він зберіг. Ми так думаємо, роки певні, наше життя таке благополучне, здоров'я, все нормально. Але, браття і сестри, в один момент наше життя може закінчитись. І це, що ми на цьому місці, це не наші заслуги, не наші діла. Це милість і любов Божа. І я знову хочу сказати: слава Йому! Алілуя! Я коротенько хотів би поділитись Словом Божим цей вечір. Я переживаю, я хвилююся, бо, як я вже, мабуть, прошлого разу казав, це майже рік, як я проповідував, не маємо голосу. Я так бачу, що мій брат Іван, теж старший, має такий недостаток, що сохне горло. Я так само, я переживаю. А ви моліться. Хай Бог говорить до вас. Він може так ніжно, просто. Казалось би, було таке незначне зібрання, але я не раз, коли бував на таких зібраннях, я приходив, і в нічну пору Бог мені проповідував. Браття і сестри, я не знаю, чи в кого у вас було так чи ні. Я так спостерігав за своїм життям і так розсуждав, особливо ці дні, коли браття сказали, що будеш говорити, проповідувати. І я думаю, Боже, я ж мало так проповідував. Браття є, які і коледжі закінчували, і школи різні закінчували, і практику мають, досвід мають. А я мало проповідував, браття і сестри. Я проповідував в селі. Як казав, свого часу мені довелось чути і бачити ту таку розмову, коли брат покійний Гриць, каже, обняв одного служителя, каже, ти, брат, городський пастир, каже, а я сільський проповідник. Каже, я де знайшов, каже, таке містечко одного чи дві людини, я їм проповідую. Браття і сестри, я не маю чим похвалитися, але я люблю Господа, так як і ви. І ми просимо нашого Ісуса, ми молимо, Ісусе, завітай в наше життя, завітай в наші доми. Особливо я молюся за нашу церкву, прекрасна церква, прекрасні люди, багато людей, і служіння такі прекрасні в нас проходять, але нам треба оце помазання Святого Духа. Так багато проблем. Брат Саша відлучатися мав, я не знаю, він вернувся, але каже, поїду в сім'ю, бо є проблеми. Браття і сестри, їх проблем багато, вони в мене є в моєму житті, я борюся, я приходжу до сім'ї, я приходжу до дітей, ми стаємо і ми молимося. Приходить часом, це сват мій, приходить брат Саша, і ми теж кажемо, і ми молимося, браття і сестри, як добре мати такого Бога, до якого ми можемо прийти, у любу пору, у любу пору. І я зачитаю одне місце із Слова Божого, це Псалом, мушу брати вже очки, теж мої вже очі менше стали бачити, старію вже, так, брате, доганяю тебе. Псалом 120, «Піснь восхождення». Прекрасні слова. Я хотів би, щоб ці слова, які я буду читати, щоб Бог вам відкривав розуміння, розум, ум до Писання. І ось що тут написано, 120-й псалом, ви його добре всі знаєте, як брат казав, ще брат не сказав, що буде читати, тільки щось починає говорити, а ми вже знаємо. І так буває, знаю, я вже це знаю. Але як хотілося б, це Слово Боже є для нас Богом вдохновенне. Воно оживляє нас, воно підкріпляє нас, наші душі, нашу віру, нашу надію. Ми чекаємо, браття співали про цю церкву, голубицю. Ми чекаємо приходу нашого Ісуса Христа. І Він скоро прийде, щоб забрати свою голубицю в небеса. Псалом 120, «Песнь восхождения». «Возвожу очи мои к горам, откуда придет помощь моя от Господа, сотворившего небо и землю. Не даст Он поколебаться ноге твоей, и не воздремлет хранящий тебя, не дремлет и не спит хранящий Израиля». Аллилуйя! Аллилуйя! Я не раз, братья и сестры, чув ці слова, я не раз їх читав. А сьогодні, коли я так розсуждав над Словом Божим, і я звернув оце одне місце. «Не дасть он поколебаться ноге твоєй, не дремлет хранящий тебя, не дремлет і не спить хранящий Ізраїля». Браття і сестри, ви відчуваєте Божу заботу про нас. Він все подбав. Коли піднімався, то сказав, я не оставлю вас самотніми. Коли я піду, я пішлю вам Духа Утешителя, і Він вас наставить, Він вас буде хранити, Він вас буде оберігати. Але тут аж ще що говорить, не дремлять і не спить хранящий Ізраїля. Коли в нічну пору, коли ми відпочиваємо від наших цих земних трудів, хранящий Ізраїля не дремля і не спить. Він бачить твій покой, Він дає тобі покой, Він дає тобі відпочинок, бо завтра тобі треба на роботу, завтра тобі потрібні нові сили, і Він не спить і не дрімає. Браття і сестри, слава нашому Ісусові, тому, хто дбає про тебе, хто дбає про мене, я йому вдячний. Я дякую за всіх, хто підтримує сьогодні мене в молитві. Я дякую своїй мамі, яка молиться непрестанно. І я кажу, я дуже часто про неї згадую. І це, мабуть, не буває такої проповіді, що я про неї не згадав. Але в мене в очах, коли я був маленький, коли я болів на бронхі, і я так чую вночі голос. Оце, мабуть, сам Бог через неї так робив, що не дремлі і не спить хранящий Ізраїля. І коли я хрипів дуже крепко, такі піскоти були в грудях, і чую голос, Юра, сину, встань, я не можу слухати, кажу, от кашляни. Алілуя! Алілуя! Цей хранящий Ізраїля, наш вічний Бог. Він дивиться за кожним твоїм кроком. Він дивиться за кожним твоїм стуком серця. І воно сьогодні б'ється. І твої сьогодні уші відкриті. І ти благословений, що ти в Домі Божому. Ти чуєш сьогодні Божий голос. І Він з тобою. Він обнімає тебе. Він хоче обняти, як та пташка пташенята своїми крилами накриває від всяких бур. Так в цей час хоче Господь говорити з тобою. Ще я одне хотів би місце зачитати. Ми вже теж також його добре знаємо. І це буде від Луки, 13 розділ і 6 віршик. И сразу читаю. «И сказал эту притчу, некто имел в винограднике своем посаженную смоковницу, и пришел искать плода на ней, и не нашел. И сказал виноградарю, вот я третий год прихожу искать плода на этой смоковнице, и не нахожу. Сруби ее, на что она и землю занимает. Но он сказал ему в ответ, господин, оставь ее и на этот год, пока я окопаю ее и обложу навозом, не принесет ли плода? Если же нет, то в следующий год срубишь ее». Алілуя! Ось така притча. Христос, коли жив на цій землі, і Він учив своїх учнів притчами. І вони часом питали, чого ти так робиш? І ось ця смоковниця, коли хазяїн прийшов до цієї посадженої смоковниці, і не знайшов плода. І каже до цього виноградара, каже, я вже третій рік приходжу і не знаходжу плода. Вона місце займає, вона безплодна. Нащо вона? Зруби її. Навіщо вона місце буде займати? Може посадимо щось друге. Це я так думаю собі, розсуждаю. Зруби її. І цей добрий виноградар, пожалівши, як часто буває в нашому житті, що ми теж дещо жаліємо в земному житті. Тут духовні речі, браття і сестри. І цей виноградар каже, господин, давай ще остав на цей рік. Я щось попробую нове. Я ще попробую обкопати по-начому. Я не думаю, що ці 3 роки вона була занедбана. Якщо там був виноградар, він її доглядав, він дивився. Але, може, не було все використане його способності, здібності, можна сказати. Може, не все він. І ось коли цей хазяїн прийшов і сказав, зруби, йому стало жалко. І ось він тут своїм таким бажанням каже, остав, я попробую її обкопати, обложу навозом, може в цей рік вона принесе плода. Браття і сестри, я пригадую, чому я це місце зачитав. Нас на Україні, в нашому селі, коли ми жили там в Бугрині, на Новий рік завжди читали це Слово Боже. Я тут так не замічав. Один раз я навіть пастору нашому казав, і воно було десь. А цей рік я теж замітив, що ніхто не читав. І ось моє бажання було звернути на це увагу. Браття і сестри, ми всі подобно до тієї смоковниці. Бог від нас хоче плода. Бог хоче прийти, провідавши, можливо, в цей вечір, Духом Святим присутній на цьому місці, і Він ходить. Я так розумію, так вчили нас, що Бог присутній Духом Святим приходить, і бо ми читаємо Слово Божому, де 2 чи 3 зібрані в моє ім'я, там я серед них. Алілуя! Алілуя, браття і сестри! Ти сидиш спокійно, ти розсуждаєш, може ти сьогодні відпочиваєш від роботи вже, втомлений. Це нормально, це така плоть наша. Але в дусі, в дусі святому, як ми прийняли Ісуса Христа, розумійте, що в цей час очі Господні звернути на це місце. Це Його дім, це дом Божий, де перебуває Його святе ім'я. І Він Духом Святим присутній, і Він обходить. Ззаді ти, спереді, в хорі, браття, служителя. І Він їх провідує і дивиться. Він провіряє, щоб в його винограднику був порядок. Щоб приносили плоди, браття і сестри. Алілуя! І я не знаю, я не хотів би чути сьогодні того приговору, зруби її. Навіщо вона місце займає? Браття і сестри, я дякую Богу за цей привілей сьогодні бути серед вас. І я запрошую вас, приносьте добрі плоди. Які плоди? плод уст прославляючих ім'я Господнє – це наше жертвоприношення. Не обов'язково за кафедру йти, молись. Сьогодні розсуждай про Слово Господнє, запрошуй Ісуса в це зібрання, щоб Дух Святий міг діяти, щоб служителя, проповідники були благословені, щоб було помазання на їхніх проповідях, Ава Отче, щоб цей Дух Святий своїми дарами прийшов. Вони потрібні, для тебе і для мене вони потрібні в нашій сім'ї, для дітей, особливо наших. Коли я якось був такий період, що я почав ходити на молодіжне зібрання, мабуть, більше 3 місяців ходив, і я так став спостерігати. Мене це понудило те, що колись, як Рувім, мій син був ще молодший, і молодь дуже часто, багато приходило до нас. Я так радів. Браті і сестри, я з ними спілкувався, я радів, і я потім плакав і сказав: Боже, кажуть, що сьогодні такий світ розлагається. А кажу: Боже, а подивись, яка наша молодь хороша, які вони хороші, прийдуть, співають, розсуждають, питання задають. Я радів тому. Одежа була хороша на них. Сьогодні, коли я почав ходити, я не укор, я не принижую, але, браття і сестри, світ прийшов в деградацію, світ якби, погрязає в гріху, но не церква, браття і сестри, но не діти Божі. Він нам відкрив розум до розуміння Писання, і ми не повинні бути такими, як цей світ. І подивися на цю молодь, вони таки почали питання, коли була бесіда така молодіжна, писали запитання такі, щоб відповідь не давати. Мені то стало страшно. Вони такі питання задають, прости, як таке слово є в народі, що як однокласники, якщо нічого не знають, браття і сестри. Стій в проломі за свою сім'ю, стій в проломі за своїх дітей, за нашу церкву, щоб цей, Дух Святий, ця сила Божа, щоб цей триєдиний Бог у прояві Святого Духа, у прояві своїх дарів сьогодні працював в твоїй сім'ї, в нашій молоді, в нашій церкві. Він нам потрібний, я його благословляю, я тебе запрошую сказати: слава тобі, Боже, що ти благословив, що ти з нами, що ти храниш, і надалі, до кінця, поки ти прийдеш, будь з нами і прослався через нас на віки. Амінь. День, коли весь люд з хвалою наповняє Божий дім, про велике Воскресіння ми почуємо в цей день. Ми прославим Бога в піснях і молитви піднесем. Хай наповнить нам серця Його любов. День Воскресіння, цей день миру, щастя, день свободи і любві. Ми знаємо і в цей день наш Ісус переміг, і дорогу в Царство Боже нам відкрив. День Воскресіння, цей день миру, щастя, день свободи і любві. Ми знаємо і в цей день наш Ісус переміг, і дорогу в Царство Боже нам відкрив. І з відкритими серцями ми співаємо Христу гімн, бо сьогодні ми згадаємо смертю смерть, як переміг. Хай серця будуть відкриті, щоб почути нам Його. І в цей день прославим Бога одного. День Воскресіння, цей день миру, щастя, день свободи і любві. Ми знаємо і в цей день наш Ісус переміг, і дорогу в Царство Боже нам відкрив. День Воскресіння, цей день миру, щастя, день свободи і любві. Ми знаємо і в цей день наш Ісус переміг, і дорогу в Царство Боже нам відкрив. Євангелія Луки, 24 розділ, 5-й вірш, друга половина. Ангели сказали до них: що ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо він воскрес. Я вітаю цим чудовим вітанням. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Сідайте, будь ласка. Від одного привітання вже серце наповнюється радістю. Наш Ісус живий, смертію смерть подолав. І ми сьогодні святкуємо велике свято перемоги. Перемоги добра над злом, перемоги світла над темрявою, перемоги життям над смертю. Алілуя! Для мене великий привілей, брати і сестри, сьогодні бути серед вас, бачити ваші лиця. Прекрасний хор, який і на будні співає. Сьогодні не в всіх церквах на буденні служіння хор співає, а сьогодні співають хористи. Слава Господу! Приємно буде тут славити Бога, приносити цю вечірню жертву для воскреслого Ісуса Христа. Ви знаєте, одним із доказів, що Христос воскрес, є Його церква на землі. Ісус сказав: я побудую церкву, і ворота пекла її не здоліють. І Він будує. Господь 2000 років на землі вже будує свою церкву. Ми є свідки того. Щоденно Бог прибавляє спасених до церкви. Ми свідки сьогодні на Україні, як будується церква. І Бог кличе до себе всіх людей. До Нього приходять прості робітники, каються перед Богом. Колишні алкоголіки, наркомани приймають Ісуса Христа слізьми на очах. Будується церква. Таких людей вибирає Господь і поповнює ці живі камінці в свою будову. Приходять і вчителі, і схиляються перед Богом. Лікарі сьогодні приймають Ісуса. І в наш такий воєнний час, який зараз на Україні, і військові, є свідоцтва, як військові сьогодні приймають Ісуса своїм Спасителем. Церква Ісуса Христа будується. Слава нашому Господу! Ісус сказав, це ми читаємо вже в Післаннях, апостол Павло записав це місце, що міцна Божа основа стоїть. Божа основа стоїть і має печатку. А на тій печатці є написи, два написи. Господь знає своїх. А другий напис – нехай відступить від неправди всякий, хто ім'я Господнє призиває. Ви знаєте, перший напис, він радує всіх нас, підбадьорює кожного християнина. Господь знає своїх. Ви знаєте, люди тішаться, що вони є діти, можливо, якогось великого чиновника, і вже знайомі біля нього тішаться, що ми його знаємо. А ми знаємо самого Господа. Алілуя. І Він знає нас. Не тільки ми його знаємо. Люди знають високих людей всіх, але чи Він знає про тих людей? А наш Господь, в якого ми увірували, який помирав за наші гріхи і воскрес, знає про кожного з нас. Брате, Він знає тебе. Дорога сестра, знає тебе особисто. Господь твій знає. І не тільки тебе, а Він знає твої проблеми. Знає твої труднощі. Він знає, коли ти плачеш, коли л'єш сльози, Він знає. Він знає, коли ти переживаєш. І Він приходить, щоб потішити, бо ти є для Нього дуже дорогий. Ціна дорога заплачена. І Він знає про тебе і цінить тобою. Алілуя, слава нашому Господу. Один брат розповідав, каже, одного разу до мене приходить синочок і каже мені, тату, я грався в дворі, і мені хлопці сказали, що моя машинка, якою я граюсь, є досить дорога. Чи правда це? І показує ту машинку, яку батько йому купив. А він каже, так, сину, ця машинка дуже дорога. То чого ти мені її купив? Хлопці не мають таких машинок. Чому ти мені таку дорогу машинку купив? Він так подумав, а потім каже, кажу йому, синку, бо ти мені дорожчий. Хлопчик так пильно дивиться на батька і каже, я дорожчий, як ця машинка? Каже, да, ти дорожчий, як ця машинка. І що, може, я дорожчий, як наш трактор? Каже, дорожчий, як трактор. І може, як наша хата дорожчий? Так, дорожчий і як наша хата. Ти дуже дорогий. Хлопчик засміявся, схопив ту машинку і побіг на вулицю. Я дорожчий, я дуже дорогий. Навіть як та хата є дорожчий. Брате і сестро, ти дуже дорогий для свого небесного батька. І каже, так як ти дорог, я дав викуп. Ти дуже дорогий, і я заплатив ціну, і немалу ціну була заплачена за кожного з нас. І Петро пише, знайте про це, не золото і не срібло платилось за викуп твій і мій, а дорогоцінна кров Ісуса Христа, Сина Божого. Алілуя! Ціна заплачена, дорога ціна, і Бог сьогодні дивиться на тебе і на мене через кров Ісуса Христа. Така ціна заплачена, Боже, тільки що хор співав, недостоїн я всіх твоїх милостей, Боже. Я недостойний, а ти таку ціну заплатив. Хіба я того вартую, Боже? Але Бог полюбив і каже, ти вартуєш, ти для мене дорогий. Господь знає своїх, і в нього ніхто не забутий, і в нього ніщо не забуте. Він пам'ятає про тебе і про мене. І сьогодні він нас покликав сюди, щоб тобі і мені щось сказати. Слово своє сказати, потіхи, бо він знає переживання твої, знає твої скорботи, знає труднощі. Може, хтось і радується, має велику радість, і про це знає. І покликав тебе сьогодні, щоб слово своє сказати. Коли Бог говорить, ви знаєте, серце радіє. Бог говорить. Пам'ятаєте двох учнів, які йшли до Емаусу? 60 стадій від Єрусалиму. Повертаються такі розбиті, такі стривожені. Але раптом прохожий став з ними говорити. Не знали, що то Ісус. Але серце палає. Серце палає, бо потім питає один одного, чи ж не палало серце? Він нам Писання виясняв. Він говорив до нас. Знаєте, коли горить серце? Коли ми слухаємо про Писання, коли ми читаємо Священне Писання, і до нас говорить Бог. Через те, коли відкриваємо Біблію, до тебе і до мене говорить сам Бог. І серце горить. І сьогодні в цей вечір, чи твоє серце горить, брате, сестро, чи лукавий не обманув тебе і не дав якісь інші думки, можливо, поза межами цього будинку, Чи ти сьогодні уважно слухав, що Бог говорив з самого початку зібрання? Він говорив через проповідників, через хор, який співав, через тих діток сьогодні. До тебе і до мене говорив Бог. Слава нашому Господу! Тому, друзі, і на закінчення зібрання я звертаю увагу на одне запитання, яке поставлено в книзі пророка Михея, 6 розділ і 6 вірш. «З чим я піду перед Господа? І схилюсь перед Богом високості». З чим я піду перед лице Бога? І з чим я схилюся? Ми сьогодні проповідуємо Христа розп'ятого. Ми проповідуємо Христа воскресшого і Христа грядущого, який скоро прийде. Браття і сестри, важлива істина – Він прийде. Так само, як Він приходив перший раз на цю землю і народжувався там в Віфлеємських яслях, Він прийде другий раз, але вже не в Віфлеєм. Він прийде у великій славі своїй. При голосі архангелів і труби Божої Він прийде, Він з'явиться і побачить Його кожне око. Ой, як багато людей не хотіли, щоб Він приходив. Як багато людей не хотіли би з Ним зустрічатися. Але Він прийде. І незалежно, хочемо ми чи не хочемо, але нам прийдеться пристати перед Господом. Пристати перед лицем Його. І ось важливе запитання. А з чим я предстану? А що я можу принести Богові? Ми чули, скільки милостей Бог явив, як дорого заплатив за нас, як Він нами цінує, нашими переживаннями, як Він утішає, коли нам важко, як Він сльози утирає, підтримує нас, як Він піднімає, коли ми падаємо, а Він простягує свою руку, не цурається. Може, ми низько впали, але Він піднімає нас з того, щоб поставити нас на міцний фундамент. Господи, а з чим я предстану? І далі каже пророк Михей, каже, чи піду перед Нього з цілопаленнями, з річними телятами, але чи уподобає Господь 1000 баранів, навіть якщо 1000, чи це уподобає, 10-тисячні потоки оливи, чи це все задовольнить Господа? Але ось 8-й віршик, відповідь на це питання. О, людино, тобі було виявлено, тобі було сказано, що добро, і що хоче від тебе Господь Бог твій. І таких 3 важливих речі. Діяти справедливо, любити діла милосердя і смиренно ходити перед Богом твоїм. О, людино, тобі було сказано. З чим піду перед лице Господа? Чим можна задовольнити Бога? Пам'ятаєте, як Давид, також згадуючи Божі милості, і каже, з чим? Чим я можу відплатити тобі, Господь, за добродійства твої? Господи, чим я заплачу тобі? Ти стільки милості явив мені. І в тому 115-му псалмі він теж дає відповідь. І перше, що каже Давид, я прийму чашу спасіння. Ви знаєте, це дорого для Господа. Коли Він простягає цю чашу кожній людині, яка на планеті Земля, не всі приймають. Хтось відкидає. Так, з такою небрежністю мені не треба. Ісус каже, я прошу, прийдіть до мене, я приготую вам прекрасне життя. І люди чомусь не всі приймають Ісуса, відкидають. А в 115-му псалмі каже, а я чашу спасіння прийму. Ісус, ти пив гірку чашу, ти випив її до дна, а я хочу взяти від тебе чашу радості і чашу спасіння, і я приймаю її. Якщо ти прийняв ту чашу, брата і сестро, ти є щасливий. Це знак вдячності. Ісус, ти за мене страждав, ти ціну платив, а тепер я приймаю чашу спасіння. І 8-й вірш далі каже в цьому псалмі, каже, і тобі принесу жертву хвали. Це приємно для Господа. Принести жертву. Після до євреїв написано, будемо постійно приносити Богові жертву хвали, тобто плід уст, що ім'я Його славлять. Це приємно. Дітки славлять Бога. Це приємна жертва. Молодь сьогодні славить Бога. Старші люди відкривають уста і кажуть, Господь, ми дякуємо Тобі. Це приємно для Господа. Це. А тут ми прочитали про 3 таких важливих Божих вимоги, що Бог хоче від кожної людини. О, людино, тобі сказано, що добро. І ось ми зупинимося на першому, діяти справедливо. Бог хоче, щоб ти і я поступав справедливо. І в цьому зібранні Бог звертається як до дітей, так і до дорослих сьогодні, щоб ми поступали в житті справедливо. Наш Бог є Бог справедливий. І як би Бога не звинувачили сьогодні, чи в війні, чи, можливо, щось сталося в моєму чи твоєму житті, Бог невинний, Бог не поступає ніколи несправедливо. Він завжди, Бог є Бог правосуддя і Бог справедливий. І тому Він хоче від людини, щоб і люди поступали справедливо. І перше, на що звертаю увагу, поступати справедливо по відношенню до себе особисто і до своїх домашніх. Давайте ми перевіримо, як ми до себе, чи завжди ми справедливі. Як ми до домашніх своїх, чоловік до дружини, дружина до чоловіка, до дітей своїх, діти до батьків, чи справедливо ми поступаємо. Коли перевіряємо по відношенню до себе, чомусь завжди до когось дуже строго, а до себе якась поблажка. Бо то мені можна, а комусь не можна, а до себе не так. Це несправедливо. І Біблія каже, щоб ми судили себе. До Корінцян кажемо, якби ми самі себе судили, то ми не були б засуджені Господом. Як добре, коли ми себе судимо і дуже строго судимо, самих себе маємо право судити, а ближнього ми не маємо права. Біблія забороняє. Ісус сказав, не судіть і не будете судимі. Не суди чужого раба. Він перед Богом, чи стоїть, чи падає, але себе маєш право судити і дуже строго. А моє відношення до домашніх моїх, як я поступаю зі своєю дружиною. Біблія каже, чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос церкву. Це справедливо. Коли проявляє любов чоловік, сам підкоряється Христу, а жінку любить, як Христос церкву. Увагу звертає, допомагає. Це правильно, це справедливо. Так мають чоловіки любити дружин. А відносно дружин написано, а ви, дружини, коріться чоловікам, як Господу. Це справедливо. Як церква кориться Христу, так дружини коряться чоловікам. Це справедливо, це правильно, такі відносини. Відносно дітей написано, а ви, діти, слухайтеся ваших батьків, бо це вимагає справедливість. Це справедливо, коли діти слухаються. Дорогі діти, я надіюсь, що ви мене чуєте. Сьогодні вас тут є багато. Я дякую Богу, що діти є в зібранні. І вони слухають, і Бог нагадує, послух батькам. Це є справедливо. І це перед Богом дуже благословенно. Як Бог благословляє дітей послушних. Біблія каже, послух краще жертви. Це важливо перед Богом, коли діти є слухняні. Якщо хто не слухняний, ми маємо просити, Боже, прости мене, я несправедливо поступаю в сім'ї. В мене тато і мама, і я не слухаюся. А Бог нагадує сьогодні в цей вечір, ви, діти, слухайтеся, коріться своїм батькам. Це справедливо. І Бог благословляє тих дітей, які шанують батьків. Каже, будеш на землі довголітній. Секрет довголіття. Батьків шаную. Батьків люблю. В кого є живі батьки, шануйте батьків. Це справедливо. Не залишити, не забути про них. Але шанувати – це справедливо. І якщо такі відносини в сім'ї, сестри і брати, то рай на землі. В такій сім'ї приємно бути. Там Бог перебуває, тому що там виконується Слово Боже. Там поступають справедливо. І Господь приходить не просто як гість, а Він там як господар. Він живе в тому домі. Колись такі розповідали, чи живе Ісус Христос в вашому домі? Чи живе Ісус в нашому домі? Якщо в нас все по правилам Божим, звичайно, йому там є місце. А якщо сварки, непорозуміння, скандали, чи є там місце для Ісуса? О, людино, тобі сказано все добро. Ісус скоро прийде, сестри і брати. Бог хоче, щоб ми поступали справедливо. Такі сім'ї будуть взяти. Такі сім'ї, де є жертівник домашній, де жертва приноситься Богові. Господь приймає, і йому приємні ті жертви. Псалми співаються, слово читається, книга закону відкрита. І Бог благословляє ці сім'ї. О, хай наші сім'ї будуть цими маленькими домашніми церквами, в яких прославляється сам Господь. Діяти справедливо по відношенню до ближнього. Яке моє відношення до ближнього? І Господь нагадує через своє слово і каже, коли запитали Ісуса, яка найбільша заповідь, пам'ятаєте? І перша заповідь по відношенню до Господа – любити всім серцем, всею душою. А до ближнього? І ближнього любити як? Як самого себе. Оце справедливо, коли я дійсно бачу ближнього і я люблю його. Ісус сказав, не по тому пізнають, по чому пізнають, що ми учні Ісуса. Казав, якщо будете мати любов між собою. І я вам нову заповідь даю. А вони слухають, яка нова заповідь? Залишає учням, любіть один одного. Любов – це є ознака якраз християнина, який наповнений Святого Духа. Ми чули сьогодні про общення Духа Святого. Коли Дух Святий наповнює, людина повна любові, бо любов зливається в серця Духом Святим. Алілуя! По причині збільшення беззаконня в багатьох любов холоне. Але то не в церкві, то не в нареченої Христа, яка чекає свого улюбленого, який скоро прийде і на хмарах буде зустріч. Вона любить його, вона чекає його, може сьогодні, може взавтра. Ось-ось прийде жених, і я маю вийти і його зустріти. Церква чекає свого жениха, і серце палає в любві. Любов до Ісуса вимірюється любов'ю до ближнього. Любити діла милосердя, не просто робити. Знаєте, є велика різниця. Я роблю добру справу, бо так Біблія каже. І я мушу робити. Мені так не хочеться, але я мушу, бо так написано. Бог не так хоче. Друге положення, я люблю добрі справи, іду там хворого відвідати, бо браття мені сказали, поручили, мені не виходить, так не хочу, але я йду, бо мені сказали. Не того хоче Господь, а написано любити. Я хочу це робити. Мені це хочеться, моє серце тривожиться і за ближнього, за брата мого. І я це іду робити, бо я люблю брата і хочу його провідати. Я жертвую, тому що я бачу, то є сирота, то вдова, і мені хочеться допомогти. Любити діла милосердя. Дорога церква, Бог вибрав собі народ особливо ревний, написано, до добрих діл. І не опускаємо руки, хто б що не говорив, але кожна добра справа записана у Бога. І там є книга, серед всіх книг написано «Книга добрих діл». Одного разу ця книга відкриється. Що там буде записано проти мого прізвища, мого імені, які добрі справи я зробив. Пам'ятаємо, ми всі одного разу відійдемо від землі. І Біблія каже, що коли помирає людина, з собою нічого не бере абсолютно. Але написано, діла її ідуть слідом за неї. Чи добрі були, чи недобрі, вони ідуть за нею. Віра без діл є мертва. Тільки віра жива підтверджується добрими ділами. Нехай мої і твої діла будуть перед Господом, перед Богом. Він бачить кожну справу. Стакан води подати тому, хто спрагне. І це є досить цінно перед Богом. Я дякую вашій церкві, яка є жертвена, яка відкликається на потреби людей. Люди звертаються і постійно звернення. І, звичайно, можливо, не всі участвують, але ті, хто участвують, вони є благословенні Богом. Любити діла милосердя. Ми предстанемо перед Богом. Хтось сміливо буде дивитися Ісусу в очі, тому що кожна справа, вона в нього записана. Хай Бог поможе нам бачити сироту і вдову, і не проходити мимо чужого горя, бо його не буває. Я так часто в своїй церкві говорю і кажу, не буває чужого горя. І коли привозять сьогодні солдата із АТО, який вже покійний в домовині, це не тільки горе тої сім'ї. І хоча ми його не знали, але ми йдемо в ту сім'ю, треба розрадити маму, можливо, молоду дружину, там діти-сироти лишилися, і там треба допомога. Чужого горя не буває. Там, де плач, там, де страдання, там мають бути християни, щоб розрадити, допомогти і підкріпити. Хай Господь благословить. І останнє, по відношенню до Бога, справедливо поступати. Перша заповідь і найбільша – любити всім серцем, всею душею, всім розумінням. Господь цього чекає від тебе і від мене. Він пообіцяв тобі і мені, що він тебе не залишить. Каже, ось я з вами по всі дні і до кінця віку. Кожного дня він з нами. Він вчора був з нами, третього дня був з нами. І сьогодні він з нами. Ми потребуємо його. Ми як ті учні, які просили його, Ісус, залишся з нами. Вже вечоріє, день кінчається, і нам страшно. Ми хочемо, щоб ти був з нами. На морі учні, буря піднімається, учитель, вставай. Учитель, коли ще все було добре, він спав, якось і потреби не було. Але коли страшно стає, як нам потрібен Господь, учитель, вставай, чи немає нужди, ми гинемо. День приходить до закінчення, вже вечоріє. Небагато лишилося, браття і сестри, і прийде Господь наш. І як ніколи сьогодні він нам потрібний. Сеїра кричать, стороже, яка пора ночі. А сторож відповідає, це Дух Святий, який по всім церквам промовляє, що прихід Господа вже при дверях. Подивіться навколо, все збувається. Ісус скоро прийде. залишся з нами, будь в наших сім'ях, з нашими рідними, з нашими близькими, Господь. А Він пообіцяв, я тебе не оставлю і я тебе не залишу. Придеться йти через води, не потоплять, бо я буду з тобою. Через вогонь не попалить, бо я буду з тобою. Алілуя, слава Ісусу! Ми впевнені, Він сказав і Він це вчинить. Ім'я Йому Еммануїл, що значить з нами Бог. Тому давайте ми будемо славити Його, величати і постійно приносити жертву. Це справедливо по відношенню до Бога виконувати Його святу волю. Смиренно ходити, ми читали, перед лицем Бога. Що значить смиріння? Приклад – це Гефсіманія. Подивіться на Ісуса, який, схиляючись там, і учні не могли підтримати, вони спали. Але Він схилявся і молився, і казав, Отче, якщо можливо, хай та чаша мимо пройде. Нелегко, весь ад восстав, але Син Божий молиться, каплі поту, як каплі крові падають. Якщо можливо, хай чаша мимо пройде. Але далі каже, не так, як я хочу, а так, як ти. Глибоко смирившись, і апостол Павло пише, смирив себе до смерті і смерті хресної. Це приклад. Він смирився, хай буде Твоя воля, Отче. Чи смирився я? Чи я сказав в своєму житті, Господь, хай буде Твоя воля? Молимося, Отче наш, кожен раз і кажемо, воля, яка на небі, хай така буде на землі. Але щось сталося. Ми кажемо, Боже, чому так сталося? Чому це в моїй сім'ї? Чому це в моїй родині? Чому це з моєю дружиною? Чи чому це з моїм сином? Чому, Господь? Хай Бог нам поможе не задавати питань чому, а просто сказати, Господи, я приймаю від Тебе, це Твій план. Якщо Ти сказав, що без волі Твої навіть волосинка не впаде, чи може щось стати в житті християнина без волі Божої, любящим Бога, призваним по Його ізволенню, все содействує ко благу. Може сльози на очах, може в серці рана, але це буде ко благу. Бог хоче тебе і мене приблизити до себе. Хоче щось тобі і мені цим сказати. Хай буде в наших устах слова, хай буде Твоя воля, Отче. А Він каже, а я знаю наміри, які маю про вас. І це наміри на добро, а не на зло, щоб дати будучність і дати вам надію. Слава нашому Богу! Доля твоя в надійних Божих руках. Довір Йому своє життя, своє серце. І Він чекає цього, щоб ти сказав, Господь, керуй моїм життям. Не так, як я хочу. Ми строїмо плани, ми будуємо собі, у нас багато є думок, ми щось хочемо, але як вони в нас не збуваються, ми огорчаємося. Не огорчаємося. Якщо Бог щось змінить, твій чи мій план, хай буде так, як хоче Він. Завжди кажемо, Господь, хай буде Твоя воля в моєму житті, а я буду згідний з тим, як Ти вирішиш. Отже, з чим я піду перед лице Господа? Ми будемо зараз іти перед лице Господнє, схиляти коліна, будемо молитися і будемо просити Бога, Господи, дай нам зрозуміти, що Ти хочеш сьогодні. Ти скоро прийдеш, і нам потрібно буде стати перед Твоє лице. А Господь каже тобі і мені, людино, тобі сказано. Я тобі казав, скільки разів, в кожному зібранні сказано, що є справедливо, як поступати справедливо, як любити діла милосердя і як смиренно ходити перед Богом. Поправимо наші світильники, поправимо відношення нашому домі. І як один чоловік сказав, як добре, щоб було би добре, якби ми відносились до своїх, як ми відносимося до чужих. Чомусь до чужих може більше поваги, все, а в себе вдома. Як ми поводимося? Давайте будемо зразком і прикладом. Дорогі батьки, для наших дітей, вони дивляться, як ми поступаємо. Будьмо зразком. Це приємно для Господа. Чоловіки, не забувайте, ви домашні священники. Бог дав ці ризи священника кожному батькові, голові сім'ї. Не видимо, для тебе, для мене є ці ризи. Чи ти стоїш на своєму місці? Дорогі дружини, підтримуйте руки чоловіків. Хай буде мир в кожному домі, хай буде злагода. Господь скоро прийде. І ми не знаємо коли, але може це буде вранці, може це буде вночі. Але будьмо готові до зустрічі з Богом. Приготуйся до зустрічі Бога Твого. Схиляємо наші коліна і молимося. Амінь. Брати і сестри, ми разом за нужди помолимося. Я зачитаю ці нужди, і брат Володя звершить цю молитву. Будь ласка, почекайте хвилинку. Значить, одна тільки така об'ява. Значить, в неділю, хто хоче, щоб звершилась молитва за немовлят ваших діток, будь ласка, принесіть їх в неділю зранку, в неділю рано. І всі кандидати, які мають бути кандидати в диаконат, 10 кандидатів, будь ласка, в неділю того, щоб рано були з жінками. Ми хочемо вас представити перед людьми. Прошу помолитися за спасіння сестри і її дітей. Хтось просить. Дорогі брати і сестри, сердечно просимо вас, щоб помолитися за сина, щоб його Господь навернув в церкву, просять рідні. Дорогі брати і сестри, прошу помолитися за моїх синів, щоб Господь постукав від їхніх сердець і привів до страху, і спас їх, бо тільки Господь може це зробити. Дякую за молитву, бабушка просить. Помоліться за сина, щоб Бог укріпив його у вірі, щоб отражав гріх, просять батьки. Моліться за Анатолія Бобець, просить мама, щоб Господь його оздоровив. Дорогі брати і сестри, просимо, подякуйте разом з нами Бога за благополучне народження нашого синочка і за явлену велику милість. Дуже дякуємо за молитву. З повагою, Володя і Оля Кузьміч. Можливо, ще хтось має нужду, будь ласка, скажіть. Ми будемо мати таку гарячу, сердечну молитву. Будь ласка, Володя. Я сьогодні хочу подякувати Бога. В неділю рано ми молилися за нашу внучку Діану Євчак. І сьогодні я хочу вознести молитву благодарності. Слава Богу. Тому що операція сложна і тяжка була. В позвонках, на шиї, другий, третій, четвертий поставили металічну пластину, скрутили на шурупи, і вона робить ногами, руками, і має язик робить, і голос, все є. Ми дякуємо Богові. Просимо ще тільки помолитися за неї, щоб Бог її укріпляв в тому восстановительному періоді, який буде прийти, щоб це все прижилося. Костомашку, яку наростили там, на одному і другому позвонку, там, де перед тим рік часу, де вирубували її, наростили, і це треба, щоб воно все прирослося. Я прошу милості далі на Бога і дякую вам всім. Помолимося, будемо просити Бога. Якщо всі нудні, все, схиляємо так. Молимося, брати і сестри. До Тебе, Господи, наша молитва. Алілуя. Алілуя, рибіде гібертадер. Орбе гіта чакаталамас парабада рибіде гібертадер. Алілуя. Алілуя, рибіс краманде гібертадер. Боже, Ти нам, Бог. Возвеличуємо Твоє ім'я, Боже, представляємо Тебе, рибіде гібертадер. Алілуя. Боже, рибіде гібертадер. Рибіде гібертадер. Я Ісус, слава Тобі, я чудеса Твої зробила. Я Бог сильний, творити чудеса. Я і чудеса, Господи Боже. Алілуя, і карман Твій радий, що Ти гріми та розумітого світу. Сіяй хворих, Господи Боже, спасай грішників. Горди заблучених у правді, Господи, вислухай. Боже, дай, живі подякати Тебе, дякую, Господи.